Своє єдине житло пан Володимир зі своєю родиною може втратити. Історія розпочиналася із того, що його сестра взяла гроші в кредит у банку. Не змогла його повернути. Банк подав у суд, було прийнято рішення про стягнення. І я хотів викупити цей будинок, як банк виставив на цю, як на аукціон. Але банк мені не продав чомусь. А тільки це було у 2014 році. Я почав судитися з банком, що і було винесено рішення про те, що заборонити відчуження майна і заборонити виселення моєї сестри з цього будинку. Натомість банк продав будинок пана Володимира іншій людині. Банк це зробив втіхаря зовсім. Я не знав взагалі нічого, що будинок проданий. Я судився з банком, я хотів. Я зато пішов у суд і пропонував банку, що от є рішення суду, продайте мені цей будинок. Але вони не хотіли. Неодноразові звернення до поліції, судова тяганина результату так і ніякого не дали. Чоловік не розуміє, як йому не допоміг навіть мораторій на відчуження житла. Судові рішення були, по-перше, я коли банк почав продавати, я звернувся до суду, що є мораторій на стягнення майна, такий закон. Суд виніс рішення на нашу користь, воно вже набуло законної сили. І потім, все рівно, як було судове рішення на заборону реалізації майна, банк все рівно його продав. Незважаючи на судове рішення. Пан Володимир каже, життя його родини останнім часом перетворилося на справжній жах. Невідомі молодики почали навідуватися до нього додому. Дійшло до того, що чужинці виламують двері та проникають в будинок. Молоді хлопці, які тут хочуть проживати, прийшли без нічого, користуються тут нашими меблями. Один спав на наших меблях і так далі. Вони свого нічого не мають. Приходять як господарі цього будинку, хоча справа знаходиться в суді, зараз йдуть судові тяжби. І нема винесеного рішення, що є отой або іний правий. Моя жінка прийшла додому, вони троє ходять по двору, двері, ворота відкриті. Коли вона їх спитала, що ви тут робите, як ви себе потрапили, вони кажуть, що двері були відкриті і все в порядку. Приїхала поліція, вона викликала поліцію, поліція прийшла. Вони взагалі навіть і не переймалися, що вони попали незаконно в будинок, вони навіть це не питали. Вони дивилися договір і сказали, що вони тут можуть проживати, бо є договір оренди, так як їм дозволив власник і так далі. Наразі родина чоловіка сподівається на справедливе рішення суду. У подальшому, я думаю, що суд прийме правильне рішення, тому що це є безпреділ повніше, бо є заборони, є рішення судів і так далі. І чому це має так бути? Подивимося, на що в нас винесе наш суд. Люди стурбовані, кажуть, бояться опинитися в один момент просто неба. І з нетерпінням очікують, коли настане щасливий кінець цієї кредитної історії.